Безпекова угода між Україною та Канадою на останніх етапах підготовки. Про це в ексклюзивному інтерв'ю нашому телеканалу розповів посол Канади у Великій Британії Ральф Гудейл. Наша британська кореспондентка Світлана Чернецька поспілкувалася з ним на відкритті української виставки. Середмістя Лондона – знаменита Трафальгарська площа і поруч – канадське посольство. Український прапор тут вивісили ще на початку повномасштабного вторгнення Росії. Але нині в цій будівлі представлена частинка України. Художня броня – так назвали цю експозицію її організатори. Тут ікони, дитячі малюнки та роботи іменитих українців, як то художників Тіберія Сільваші, Івана Марчука та навіть предстоятеля православної церкви Епіфанія. Кожної з цих бронеплит стоїть історія спасіння. Сліди від куль чи осколків стали частиною художніх творів. Їх зараз возять по всьому світові, нагадуючи, війна в Україні триває. Це відпрацьована броня. Вона вже виконала свою місію на полі бою, урятувала життя солдата. Але зараз у неї нове застосування – мистецьке. Ця виставка – ще один привід для українських дипломатів попросити про західну зброю. Ми виконуємо зараз цю функцію бронежилету для західного світу. Але крім того, що просто зупиняти кулі, нам також потрібно вирішити глобальне питання. Нам потрібно перемогти агресора. А для перемоги, крім щита, потрібна також і зброя, потрібен також і меч. Ці роботи вже показали в Польщі, Естонії, Швеції та Німеччині. В Лондоні експозицію провели у канадському посольстві. Ані секунди не сумнівався, коли до нього звернулися з проханням, запевнив нас пан посол. Події в Україні мають вагоме значення для Канади. Наші громадяни дуже переживають за це. Ми стоїмо пліч-о-пліч з українським народом від початку цієї жахливої трагедії. І ми будемо поруч стільки, скільки це потрібно. Бо коли Україна бореться за свою незалежність, свій суверенітет, свою безпеку, вона стає лінією фронту для демократії всього світу. Канада це розуміє, так само, як і наші колеги тут, в Великій Британії та в США. І ми мусимо зробити все, щоб допомога була більшою, ніж просто переживання. Хай навіть дуже глибоке і дуже справжнє, але ця підтримка має бути матеріальною. Від початку Великої війни Канада надала Україні допомоги на 9,5 мільярдів доларів. Це і військова, і економічна, і гуманітарна підтримка. Крім того, Україні прийняли понад 200 тисяч біженців. Ми живемо у дуже складному світі, і один із наших обов'язків – зробити все, щоб не втрачати нашу увагу, не відволікатися. Бо саме на таке сподіваються злі сили. Чекають, коли західні країни почнуть тягнути у різних напрямках, коли втратиться пильність чи надійде втома або ж, повіримо, дезінформації. Ми мусимо усвідомити, що з цим треба боротися, що наша відданість та підтримка не має зменшуватися, а навпаки, повинна зберігатися, аж доки роботу не буде виконано. Окрім негайної допомоги, працює Отава і над гарантіями безпеки для України, щоб посилити цю символічну броню в боротьбі з агресором. Ми працюємо над цією угодою вже досить довго. Зараз запускаємо цілу низку ініціатив. Торік ми переглянули, як розраховуємо та надаємо нашу підтримку, щоб вона була довготривалою, більш значущою, більш передбачуваною. І її не потрібно було узгоджувати щотижня чи щомісяця. Це вже вирішено. Угода з вільної торгівлі між Україною та Канадою теж запускається. Зараз документ на етапі законодавчої перевірки. Ще маємо спеціальні домовленості щодо оборонної допомоги на майбутнє. І зараз вони теж на фінальному затвердженні. Тим часом Канада сприяє доброчинним українським проєктам, як ось цей. Адже в будинку посольства його побачать і високоповажні відвідувачі, і прості люди. Організатори сподіваються згодом продати ці бронеплити за аукціона. Особливо цінний експонат – ось цей з підписами президента Зеленського, генерала Залужного та керівників силових відомств. За всі роботи сподіваються вторгувати кілька мільйонів доларів. Їх пустять на спорядження для наших захисників. Світлана Чернецька, Юрій Романюк. Подробиці. Британське бюро телеканалу «Інтер». Марафон «Єдині новини».